кров для побратимів. 200 прикордонників здали кров у межах акції «Здай кров, рятуй життя». Розпалювачі для буржуйок зроблені дитячими руками. Де і як їх виготовляють? Новий щоденник Славка Хоробрика. В обласному центрі презентували повчальну дитячу книгу письменниці з Хмельниччини. Курсант прикордонної академії Владислав Германенко п'є чай перед здачею крові. Чай солодкий і печиво дуже смачне. Хвилювань немає, кров здаю при зразу, як з'являється можливість. В академії часто проводять такі збори крові, донорства, і на кожну можливість я стараюсь попасти. Для того, щоб ця кров допомогла постраждалим на сході, щоб допомогти їм, адже так як не можу надати допомогу військовому плані, то допомагаю саме таким чином. Донори до нас поступають вже зареєстровані, обстежені лікарем з дозою. Тут ми їм вже з карточкою, вони оформлені, і ми проводимо донацію. 200 прикордонників сьогодні доєдналися до акції «Здай кров, рятуй життя». 450 мл крові здавали як офіцери, так і курсанти прикордонної академії, розповідає заступник ректора Національної академії Сергій Білявець. Ми чітко усвідомлюємо, що сьогодні кров, яка потрібна нашим і побратимам, і прикордонникам, які виконують бойові завдання, вона вкрай важлива. Ми постійно приймаємо таку участь по здачі крові. У нас є такі вже донори-прикордонники, які в 40-й раз здають відповідно кров. Здача 10-та, напевно, за кількістю. Чому здаю? Ну, тому що бойові дії тривають. Бійці, на жаль, бувають поранені, кров завжди потрібна, зайвою не буде. Почуваю себе дуже добре, навіть якесь відчуття легкості є, ніби щось оновлення якесь в організмі відбувається. Тому рекомендую всім здавати. Перший кров здає сьогодні пані майор прикордонної академії Наталія Флідермойс. Каже, трохи хвилюється. Я думаю, що люди, які здають кров, вони приносять користь. Я завжди хотіла приносити користь, хоча б таку невеличку. Так? Але в мене завжди бракувало ваги і мені відмовляли. А це я за зиму набрала 5 кілограм і мені нарешті дозволили здати. Потреба у крові Хмельницькому центру служби крові зараз не зникає, розповідає директор центру Володимир Левицький. Але більшість ми даємо акцент на мінусову, з резусом мінусу. Ну і третя плюс, четверта плюс. Кров на сьогоднішній день дуже є необхідна. В зв'язку з тим, що йде в нас війна, нам дуже багато потрібно крові. Також і для громадянського народу, тому що всі лікарні, які де знаходяться люди, вони завжди потребують крові. Михайло Жила, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Агроном Андрій Шевчук доглядає у Теофіполі за теплицею. Чоловік розповідає, у ній вирощують, зокрема, розсаду солодкої кукурудзи, капусти та огірків. Є різні помідори, є, наприклад, ті самі, як кажуть, чері, є бичаче серце, тому що є великі, є малесенькі. Хтось любить більш солодші, більш кисліші помідори, тому ми їх висаджуємо. 35 тисяч стеблин розсади овочів планують виростити та роздати жителям Теофіпольської громади, розповідає керівниця громадської організації «Молодіжна рада Теофіпольщини» Вікторія Налімова. За її словами, якщо зійде та приживеться все насіння, а це 50 тисяч, надлишок вирощуватиме, а згодом реалізує комунальне підприємство. Серед зареєстрованих 540 домогосподарств, 530 із них – це домогосподарства, які вирощують овочі для власних потреб, для власних сімей – і 10 домогосподарств, які вирощують овочі вже на базі фермерських своїх господарств або особистих селянських господарств. Такий хаб розвитку овочівництва створили в Теофіпольській громаді задля продовольчої безпеки, розповідає селищний голова Михайло Тененев. Для цього встановили теплицю, її придбали за кошти іноземних донорів. Витратили на це 1,5 мільйона гривень. В ці кошти входить навчання. Це там певна кількість навчань для агрономів, для працівників, для людей, які будуть вирощувати цю розсаду, вже продукти вирощувати з цієї розсади. Селищна рада виділила земельну ділянку під теплицю. Насіння, зокрема, а також торф, касети для насіння закупили за гроші громади, каже Михайло Тененев. Ще важко порахувати, проєкт ще не завершений, він ще на стадії реалізації. Проєкт створений задля підтримки України. Надали таку допомогу 4 громадам, каже керівниця проєкту «Хаб розвитку овочівництва» у Теофіпольській громаді Ірина Скуратко. Розповідає, чому обрали такий напрямок для цієї громади. Це саме програма «Юліт з Європою», яка допомогла нам його втілити в життя. Громада вже мала напрацювання у формі програми продовольчої безпеки. Через те, що
багато частин південної території України на сьогодні є непридатними або окупованими для того, щоб забезпечувати продовольчу безпеку на наших тилових частинах країни. Відповідно до проєкту, говорить Михайло Тененев, цю розсаду жителям громади роздадуть безкоштовно. Ми маємо роздати, і ці люди мають цю продукцію виростити і спожити, мати можливість дати переселенцям, мати можливість дати на Збройні Сили. Замовила розсаду овочів жителька Теофіпольської громади Наталія Довжук. Жінка розповідає, має велику родину. 4 чи 5 видів я замовила: огірки, помідори і капусту. У мене велика родина, 2 діток, які проживають у столиці, вони потребують моєї допомоги. На 3 сотки помідорки, далі огірочки і капуста пісня. Всі люблять їсти і всім даю, і на допомогу армії даю завжди. І капусту, і картоплю, і помідори консервовані. Площа теплиці 500 квадратних метрів. Її встановили та доглядають розсаду працівники комунального підприємства «Теофіполь-Лісвод», розповідає його директор Юрій Мельник. Даний вид металоконструкції нам дозволяє розширювати теплиці. Тобто ми паралельно цій представляємо наступну теплицю до торця, і вже на наступний рік, я думаю, по прогнозам, ми вже за власними силами, за власні кошти зможемо будувати ще одну. Як каже Юрій Мельник, загалом на цій площі землі можна встановити 4 теплиці та вирощувати розсаду вже на продаж. Вікторія Мельник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Здорово, пані! Привіт! Ну що, їдемо в захист? Їдемо. У захист об'єднання волонтерів шестикласник Ярослав із татом їдуть не вперше. Ну, напевно, що раз в тиждень – це мінімум. Возили їм окопні свічки, якраз в холодний час пічки. Коли попит на них упав, узялись за розпалювачі для буржуйок і вогнищ. Сьогодні чергову їх партію привезли волонтерам. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вам запальнички. Привіт! Дякую, всім дякую, добре. Дякую. Обніматись будемо? Хорошо. Не скажу точну кількість, але це було багато ящиків, які вони приносили. І ці окопні свічки, розпалювачі нашими хлопцями, які їздять на передову, були розвезені для наших військових. І насправді отримали дуже гарний відгук. Свічки в окопах не коптять, розпалювачі надійні, ділиться відгуками військових Катерина. І ось в п'ятницю у нас буде грузитися буст на Бахмут, і вже відкладені заречанські світлячки, як їх назвали, так, Ярослав? Так. Ми військовим говоримо, що це зроблено дитячими руками, то мені здається, це таке особливе тепло, яке передається для військових навіть на такому енергетичному рівні. Світлячки вирушають додому готувати наступну партію. Зарічанські, тому що ми знаходимося на вулиці Зарічанській. А світлячки – це назва тих людей, які займаються окопними свічками на різних форумах, на сленгу. Вони самі себе називають світлячками. У всіх справах дорослих, спрямованих на добро, говорить Андрій, одна мета. Це наші діти, які мають це все перейняти і бути тими продовжувачами добрих справ, які роблять дорослі. Тому без дітей цю сферу, я гадаю, включатися є неповноцінно. Ми вирішили почати з того, що діти реально зможуть зробити, і те, в чому є потреба. Перед входом у під'їзд Ярослав перевіряє, що у спеціальну коробку позносили сусіди. Тут приносять часто такі баночки, зазвичай від кукурудзи, або ось є від котячого корму. Тут ще іноді кладуть залишки воску з якихось свічок. Створюється в таку міні-фабрику, де в нас є свої працівники, наші світлячки. Удома на кухні Ярослав готується виготовляти наступну порцію розпалювачів. В чайнику у нас знаходиться парафіно-стеоринова суміш. Стеорин допомагає парафіну горіти в 20% краще. Мій батько трохи хімічить. Ось ми в цю суміш беремо ватний диск в пінцет, його туди мукаємо, підносимо окопну свічку, ще не заповнену, вижимаємо лишній віск і кладемо його. Ярослав демонструє оптимізований процес, парафінить одразу до десятка ватних дисків. Коли вони підсохли, за справу беруться сусідські дівчата. Намагаємося їх ще більше розкласти, щоб більше помістилось. Зараз складаємо сірнички. І закриваємо покриток. Розпалювачі готові.
Це наші дівчатка-спеціалісти по окопних свічках, тому що вони одного разу почали робити разом з Ярославом. Ярослав пішов на тренування, гарно потренувався, зламав пальці на баскетболі. Поки ми поїхали в трампун, вже ці свічки дівчатка переробили. Доки запиту на свічки немає, усі разом продовжують виготовляти розпалювачі. За розрахунками Андрія, одного такого пакунка військовим має вистачити на тиждень розпалювання пічки чи багаття. Олена Кименяш, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. В обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка відбулась презентація книги поетеси з Хмельниччини Оксани Радушинської «Новий щоденник Славка Хоробрика». На захід з міста Полонного разом із мамою приїхала Богдана Скуцька. Каже, читає книги поетеси зі шкільних років. І тоді я вперше побачила книгу Оксани Петрівни Радушинської «Металики в крижаних панцирах». От. А моя мама – це вчителька, і тоді вона вже мене познайомила з книгою для початкових класів, але мені також було цікаво послухати, тому що вона навчає дітей таким базовим правилам поводження в суспільстві. От. І тому я дуже рада зараз також бути на презентації продовження щоденника Славка Хоробрика. Книгу «Новий щоденник Славка Хоробрика» Оксана Радушинська написала ще у 2013 році, одразу після першого видання «Щоденник Славка Хоробрика». Проте видати, каже авторка, вдалося лише цього року. У 2013-му в нас сталася Революція Гідності, потім Майдан, потім анексія Криму, анексія Донбасу, частини Сходу, а далі вже й повномасштабна війна. Тому ось стільки років, власне, ось ця книга, вона не до того просто стала в Україні, не до того стало видавництвом. Ініціаторами створення першої і другої частини книги було обласне управління, на той момент міліції, тепер поліції, говорить авторка. Звичайно ж, більшість сюжетів, я консультувалася із пані Іною Глегою, вона підказувала, тому що в них є досвід, в яких халепи діти потрапляють. І от вона говорила, варто от написати про те, там от чужі люди до хати, чому не можна пускати в машину до чужих людей, чому не можна сідати, чому не можна там вогнище розпалювати десь там у лісі. Тобто, от те, з чим поліція стикається, от про все це були сюжети. Перша частина книги є актуальною і до сьогодні, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Я зустріла маленьку киянку, якій лише 9 років, я їй подарувала цю книгу, а вона мені відповіла, я читала цю книгу. І для мене це було дуже приємно, що діти навіть у столиці читали цю книгу, вона залишається актуальною до цього часу. Головний герой книги – Славко Хоробрик. Його головна задача, каже Інна Глега, навчити дітей, як правильно поводитись у різних життєвих ситуаціях. Діти більше розуміють те, що їм пояснюють їхні однолітки, їхньою ж мовою. І він був спеціально цього вигаданий, і я вважаю, що він має роль такого посередника між дорослим світом, між дорослими реаліями і маленьким дитячим життям. 11 років тому виконував роль Славка Хоробрика Андрій Круторогий. Їздили по містам різним, представляли книжку, тобто показували дітям на власному прикладі, як це все має відбуватися, розповідали цікаві історії, жартували, з ними грались. Каже, образ Славка Хоробрика повпливав на вибір майбутньої професії. Дівчинка, яка зі мною грала, Катя Глега, вона зараз навчається на офіцера поліції. Я також вибрав, можна так сказати, роботу в сфері правоохоронної діяльності, на юридичному факультеті навчаюсь. Тобто так, можливо, якби не ця історія, все склалося б по-іншому. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.